За 223 мільйони гривень 73 об'єкти разом із 6 гектарами землі в центрі Одеси можуть стати вашими. Мін'юст разом із фондом держмайна знову нагадує, що розформована 51-ша колонія стане для когось вигідним придбанням. Чиновники кажуть, що це старт великої кампанії з виведення в'язниць та СІЗО за межі міст. Їхня приватизація дозволить з одного боку вивільнити кошти, які будуть направлені на будівництво нових, дійсно сучасних закладів виконання покарань, які не будуть знаходитися на території міст, де не будуть заглядати новим з вікон, не будуть люди дивитися і не будуть мати, будуть нові заклади. З іншого боку, місто отримає можливість розвитку цілих мікрорайонів і отримає велику кількість як інвестицій, так і нових робочих місць, так і податків. Тому ситуація унікальна. Зараз у системі виконання покарань є 30 законсервованих в'язниць. 4, враховуючи Одеську, виставлені на продаж. 3 червня у Львові за 380 мільйонів гривень вже змогли продати законсервовану колонію. Мін'юсту з продажу всіх об'єктів лишається 70%. На ці гроші будуть ремонтувати наявні установи, а більш старі планують розформувати та будувати нові на заміну. Але не все так просто. Ми почали проєктувати поки що 2 слідчі ізолятора під Києвом і під Львовом. Під Одесою поки що ні, через відсутність земельної ділянки майданчику. Будь-якому проєктанту потрібна локація для того, щоб розрахувати всі витрати. Але приблизно новий сучасний слідчий ізолятор на 1000 місць коштуватиме державі 850-900 мільйонів гривень. Тож, за планом Мін'юсту, будівництво нової в'язниці з урахуванням вимог та стандартів ЄС забезпечить продаж 4 або 5 законсервованих. Також міністерство розраховує на допомогу держбюджету у дофінансуванні таких проєктів. Чи стане Одеська колонія другим успіхом Мін'юсту, стане відомо вже 25 червня. Якщо перший аукціон не виявить переможця, ціну зможуть зменшити вдвічі. Але для цього потрібна окрема процедура, аби подолати заборону знижувати ціну під час карантину, кажуть у фонді держмайна.